З італійською цією керамікою зроблені. То буде все і це. Так, тому холодно обіцяли, 7 днів працює до останнього бриза. Як це все працює, я думаю, не знаю. Один майор беремо, там ще є. Приців і час постріл, де на руках. Ой, під час Тільки нужно подержать, знаю.
Согласен. Нет, клип мы не стал долго.